Молодий батько, моєму сину 13 днів. Ми пачку памперсів тратимо десь за 4 дні. Пачка памперсів коштує, ну, нормальна пачка, десь там 1200-1500 гривень. Тобто на місяць на одні памперси треба 6-8 тисяч гривень. Плюс харчування. Якщо у мами немає молока грудного, треба купити, щоб годувати дитину, молочко. Баночка отакого харчування 35 гривень. Таких баночок треба 4 на добу. Бо дитину кожні 3 години треба догодовувати. Тобто 120 гривень на добу харчування, на місяць ще 5 тисяч гривень. Памперси 6 тисяч, 5 тисяч харчування. Допомога по догляду за дитиною, яку ви платите зараз молодим мамочкам, 860 гривень на місяць. Дайте, будь ласка, відповідь на просте питання. Як нормальній українській сім'ї, яка має 3-4 тисячі гривень зарплату, як її дитину погодувати, поставити на ноги, памперси поміняти, щоб вона не лежала вкакана і не економили на памперсах. Як їм вижити? Як їм народжувати цих дітей? Я з власного досвіду вам скажу. Поставити сьогодні дитину на ноги – це космічні гроші. Це величезне задоволення. Звісно, поява дитини – це дар Господній. Але щоб цю дитину поставити, щоб її нагодувати, це величезні-величезні гроші. Держава нічого не робить для того, щоб сьогодні цим дітям допомагати. Вони їх кинули на призволяще. Все. Оце правда, реалія життя. І коли ви кажете, ми 26 програм приготували до дня, до 1 червня. Знаєте, що ви зробіть до 1 червня? Обійдіть кожну багатодітну сім'ю в Україні, дайте їм по пачки памперсів, дайте їм по коробці дитячого харчування. Ви хочете відповідь, або вам він не потрібен? Я знаю відповідь. У них є гроші на дітей, у них є гроші на прокурорів, на суддів, на корупцію, на це в них гроші є. На дітей у них грошей немає. Соціальна політика, вона складна, вона коштує коштів, але також потрібно піднімати економіку для того, щоб забезпечити. Але ми в своєму міністерстві працюємо над тим, щоб бідні сім'ї або люди з вразливі категорії людей мали кошти. 17 програм по дитячих програм є. Я не знаю, якими ви програми там користуєтесь. Ніякими. Ніякими. Ми не претендуємо на соціальні програми. Але насправді соціальні програми є. Ми їх удосконалимо. В понеділок у нас буде великий брифінг. Ми представимо всю нашу програму по захисту прав дітей. Тому я сподіваюся, що там буде 8 законів і парламент також нас підтримує, тому що вони важливі. Дякую.